ще вчора я хотів говорити про те, що у нас сьогодні дуже потужний рух філателістів завдяки Укрпошті в країні, і що це третя марка і буде четверта і так далі, але вчора у нас сталася страшна трагедія в Полтавській області, в Кременчуку. На зараз у нас, я тільки з Кременчука приїхав, 59 осіб звернулися за допомогою медичною в заклади, медичні заклади Кременчука, 25 госпіталізованих людей. На жаль, одна людина в лікарні загинула. Також у нас 18 людей знайшли в цьому ТРЦ під завалами. Зараз десь 60% завалів ще розібрали. Далі продовжують працювати. 21 особа зараз вважається зникла. Це ті люди, які у нас, до яких звернулися родичі, ми не можемо їх знайти. Хочеться мати віру в те, що ці не тільки віру, а й мрію, щоб ці люди залишились десь в Кременчуку, в лікарнях або кудись пішли, і щоб вони знайшлися здоровими. Але ми розуміємо, що дійсно страшна трагедія. Завдяки тому, що більшість людей вийшла з торгівельного центру, кількість людей, яких загинули, могла би бути більше, якщо вони залишились. Президент вчора казав, що до повітряної тривоги була 1000 осіб. Я хочу сказати про те, що нашу мрію українців можна знищити. Купу літаків і найвеликий наш літак, мрію можна знищити, але нашу саме мрію до свободи, до мирної країни не знищити ніколи.